Всім привіт! Презентую вам LAT спортивні костюми бренду Disney, чоловічі та жіночі. Матеріал 100% котон. В лоті 11 комплектів. Вартість лоту 3300 гривень. Розмір від S до L. Ціна одного комплекту 300 гривень. Цю лодку вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую!